Записала на видео, буду рассылать всем знакомым, чтобы видели. И слава Богу, что наши отбиваются. Дай им Бог здоровья и всем нам выстоять, победить. Слава Украине! Я вот иду в тероборону записываться. Там, может быть, лента за лентой набои подавать можно. Сьогодні ми вийшли на такий невеличкий флешмоб, яким хотіли показати, що військово-морські сили, Збройні сили України зі всім народом, ви повинні вірити в нас, армія наша сильна і вона переможе. А наш колектив сьогодні для одеситів підняв настрій, ми старалися це зробити. На вокзалі люди відреагували репліками «Слава Україні! Героям слава!». До мене підійшов маленький хлопчик, мені подякував, я просто розчулився. Так що все буде добре.